Колядники. Лідія Повх. Іде коза із дзвінкою. Дзінь-дзінь, дзінь-дзінь. Іде теля із зіркою. Цінь-цінь, цінь-цінь. А білий кіт з торбиною. Торох, торох. Спинились під хатою, та й колядують втрьох. А білий сніг, як казка, по горах і в дворі, і колядують в масках веселі школярі. Летить згори на гірку, я в батька колядин, сміхнулась срібна зірка з-над синіх полонин.